Ми повернулися знову в культурне укриття, де відбувається вже, я збився з ліку, яку годину, онлайн-марафон, який ми затіяли як 24-годинний онлайн-марафон, який називається «Зігрій захисників», метою якого є збір коштів на дуже-дуже різні теплі речі для наших захисників. Тому я нагадаю, що ви повинні зайти в офіс до відео і почати донатити, хто ще не донатив, і кидати гроші по всіх можливих посиланнях, способах оплати і так далі, і так далі. А ще нагадаю, що задонативши на суму більше 200 гривень, ви можете виграти худі, але для цього треба ще раз одне... зайти дуже швидесенько, заповнити форму, і тоді через рандомайзер ми оберемо переможця. І щойно ми подивилися ролик про Антоніну Романову, знану відому українську режисерку, перформерку, яка має такий дуже цікавий і показовий насправді творчий шлях, оскільки після вторгнення, після анексії Криму Антоніна переїхала до Києва, працюючи потім в Києві під час же вторгнення в 2022 році, пішла до лав Збройних сил України. І от я нас чекає на зв'язку вже Анастасія Сегеда. Я думаю, багато хто з Лучани її знає, бо в перші місяці війни так вийшло, що вона була в Луцьку, ми разом в театрі «Гармидер» робили виставу, мала бути в нас прем'єра, і так вийшло, доля нас звела з цією прекрасною людиною, яка також знає Антоніну, про яку щойно ви бачили сюжет. Тому, Настя, дуже радий тебе бачити. Привіт, привіт, привіт. Ми подивилися щойно про Антоніну сюжет. Ми мали намір під'єднатися і поговорити наживо, за допомогою зв'язку із нею, але не може зараз вийти дуже слабенький зв'язок, десь там в окопах, де зараз Антоніна не тягне зв'язок. Ми запросили нашу любу Настю, оскільки і ми дуже добре її знаємо, любимо і сумуємо, і мала спільні проекти з Антоніною. Тому, Настя, розкажи нам, будь ласка, про Антоніну спершу, а потім дуже будемо раді все почути про тебе. Боже, чому мені саме вночі чоловіки стільки брешуть? Так, привіт всім. Ще раз сказати про Антоніну. Я Антоніну дуже добре знаю, ми дуже багато років працюємо разом. В Києві ми зійшлись на сучасному театрі, на документальному театрі, на перформансах. Тоді, коли ми познайомилися, Антоніна не займалася саме постановками п'єс, і я брала участь в чітках у неї, і так само перетиналась в перформансах. А ось якраз перед війною, в той час, коли я репетирувала виставу, власне, з Павлом в Луцьку, паралельно з цим ми почали репетувати, так, це ось цей чоловіче, паралельно з цим ми почали репетирувати якраз в Києві виставу «Рептилії», і тут, так скажімо так, все співпало режисеркою Ніна Романова, а драматургом цієї п'єси був і є Саша Жуган, той, який так само зараз з Антоніною воює поруч. От, відповідно, виставу ми не зробили, ні ту, ні іншу, ось, але обов'язково зробимо. Це якщо коротко про Антоніну і Сашу. Так, Настя, нас весна не там зустріла, так? Як там вона зустріла, та вспокоюся, там. Ну, насправді, так, ти розумієш, що я жартую. Ти, я думаю, бачила в ефірі, ми вже сьогодні дивилися разом з Бориславом Кіруєвим цю пісню. Звісно, я весь ефір з вами, я все бачила. Скажи, будь ласенька, ти дуже довго була з нами, волонтерила. Як далі, коли ти знову повернулася до Києва, взагалі, якщо ти можеш, для тебе це дуже травматично, поділитися цим досвідом повернення в твоє місто, яке, напевно, змінилося, поки ти в ньому не була.
Як це було для тебе? Ні, травматично мені було місяць тому відрізати собі шматок пальця, а це все для мене геть не травматично. Але я пройшла курси до медичної допомоги, я себе врятувала. Так що, народ, ходіть на курси, до речі, це дуже важливо, якщо ви цивільні, тим паче, якщо ви цивільні, ви не маєте навичок, ми не знаємо про те, що буде завтра, і це теж таки важливі дуже штуки. Для розуміння це так, маленька вставочка з прикладу життя. Стосовно приїзду, все міняється, але що ми змінилось? Сказати, що в плані там для мене змінилось місто або змінилось, більше змінилась ситуація з моєю роботою, ситуація з тим, з ким я контактую, тому що частина людей або виїхала, або воюють, змінилось трошки коло. Це мене не сильно лякає, але те, що моя професія зараз, ми ж вночі, да? В страті, моя професія зараз в страті, відповідно, в мене і немає, бо кіно не знімають, театри так собі часом з класом працюють, достатньо важко і так вигрібаючи. Тому це стало більш важкою історією, і... але всі пристосовуються, і наразі насправді якраз страшніше, ніж було до того, бо коли ти приїжджаєш, наприклад, в червні в Київ, або коли, ну, я про себе кажу, ти знаходишся в березні в Луцьку, ти чітко усвідомлюєш ці межі війни, ти чітко усвідомлюєш, що відбувається, тому що поруч з тобою люди, які шоковані, травмовані, і теж чітко відбуває те, що навколо. Але зараз не дуже хороша ситуація, тому що люди починають, при тому, що війна не просто ще йде, а війна сама розпалює, починають забувати, починають відсторонюватись. Я розумію, що це логічно, я розумію, що ми всі хочемо десь себе захистити, це наш природній імунітет так спрацьовує, але це ненормальна історія. Ми піднімали в нашому театрі, в театрі драматургів якраз питання, в яку, до речі, ми мали ставити вистави «Рептилії» з Антоніною. І з Сашком питання, чи потрібно зараз говорити про війну і як говорити. І всі прийшли до того, була дискусія з глядачами, що говорити однозначно потрібно. Якщо комусь це супертравматично і зараз Сашко, він просто не прийде на виставу, ну це очевидно. А якщо, оскільки вистави все ж таки йдуть більш-менш відносно мирних, ну умовно, та, для існування в містах, то люди там все ж таки теж живуть цивільним і достатньо мирним життям, відповідно з ними треба говорити, бо зараз ми вже чули наративи про те, що тут пішли погуляли нещодавно, боже, хто? Тіна Карев сказав, ну я тимчасово відмовилась від російських пісень, російськомовних, тимчасово. І так далі. Тому говорити потрібно, плюс стосовно травматичного досвіду, стало одно, що нас сказала дуже круту фразу, ми проговорювали, що а якщо для людини це от настільки там буде тригерно, і вона каже, у мене подруга, якої мама померла ще до війни, це не пов'язано з війною, просто померла через здоров'я, стан здоров'я. І ця дівчина ходила на виставу, де помирає мама, ходила декілька разів, і разом з цим вона проживала свій досвід. Тому в будь-якому разі говорити про це треба, треба це відновлювати, намагаємося зараз це тут робити, культурно щось тормошить, бо попри те, що це стоїться, я вам скажу, не так, то тут все тормошиться. Мені здається, що в Львові близько більше відбувається якихось читових подій, ніж назви. У нас працюють протидержавний театр і то. Ну тут питання, з чим вони працюють. А такого сучасного актуального наративу в контексті не так багато. Ну, працюємо з цим, не. Настя, я думаю, от зараз якраз у нас друга година ночі, ми перейшли в іншу вже годину. По-перше, ми, в нас є переможець, який виграв худі, так, через вже ті всі, що донатили попередню годину, це вже наші адміністратори закинули, і є переможець, я його наберу. А поки я його набираю, будь ласка, Анастасія, скажи нам, нашим глядачам прекрасним, які з нами дивляться, але не дуже донатять, мотивуй, будь ласка, їх так, як потрібно людей мотивувати, щоб вони зрозуміли, що це потрібно, важливо, авторитетним голосом, будь ласенько. Ні, щоб мотивувати, то мені ваш топор, то не живе до людей, то я б мотивувала, то я знаю ці аргументи. Насправді, я буквально сьогодні, ми сьогодні їздили зі нинішнім моїм волонтерським штабом, де я працюю в Києві, ми їздили до військових частин. Це так, достатньо за Києвом. І я якраз говорила з військом, просила йому теж на камеру, розкажи людям ще раз на пальцях, отак от просто по-людськи, простими словами. Чому? Тому що попри цей час війни, у людей все одно виникають питання, ну так ми ж тільки що вам купили машину, тут дві купили машини, а потім вам ще купили тут три кофти і четверо пар шкарпеток і ще навіть одні труси. Що вам ще треба? Треба. Все це розходний матеріал, все це абсолютно зникає. І
Так, військові отримують зарплату. Це правда. І, наприклад, в мене багато військових кажуть, не купуй там мілочовку, не продавай, ми самі купимо. Але повірте, окрім мілочовки, є дуже багато дуже затратних речей, дуже коштовних речей. Це раз, на яку вони не можуть самі на свої зарплати, якщо їм не будуть віддавати, по-перше. По-друге, ця мілочовка, якщо купити 10 пар шкарпеток, трусів і так далі за місяць, навіть тої зарплати не вистачить. По-третє, є сім'ї. Тому на це теж це важливо, ну, типу, не треба там ідеалізувати історію, але тим не менш це треба розуміти. Стосовно донатів, знаєте, я сьогодні бачила цих військових, там була собака, вона, їй Богу, каже, коли включаєш гімн України, вона виє. Включаєш іншу пісню, вона не виє, їй Богу. І мені сказали, кажуть, брешете, показують, кажуть, ну що, брешуть, не брешуть. Навіть собака то все розуміє, навіть собака розуміє, де та правда, де то життя, на що треба відгукуватись, бо тут розуміє. Ну що ми, то гірші за собак? Ну то смішне. Тому донатити треба, допомагати, і парадоксальна фраза, яку часто зараз повторюю, що хоч 5 гривень скиньте, і я знаю часто ну, своє мислення, розумію, ну що таке 5 гривень? Ну 5 гривень ролі не зіграє, навіть якщо 10 людей по 5 гривень, це всього-навсього 50, окей, 10. А уявіть, вся країна, і вся країна по ці 5 гривень. Це великі суми. І так кожен раз, потрошку. Плюс, часто ловиш себе на думці, ну, наприклад, там, я не ходжу кожен день собі торти не купую, але тим не менш, ти зайшов, ну, ти ж не живеш на одному хлібі воді, ти щось собі купуєш. Ну, купив щось собі, але купив не дві пачки, не знаю, там, горішків, а купив одну, а другу задонатив. Це дуже просто. Просто це треба переключити ось тут десь в голові якісь клемки, і все, щоб не було. У мене була вистава документальна в 16-му році з інтерв'ю дівчатами жінок з війни, які воювали в той, на той час. І була фраза, казала моя героїня, їй казали в виставі на той час, коли в Києві було начебто мирне життя, вона казала, я дуже хочу, щоб в Київ зараз прийшла війна, щоб тут всі, сука, блядь, нахуй проснулись, просто нахуй проснулись. Ця фраза дуже тригерила глядача, казала, на чому ви закликаєте війну в Київ? Це жахливо, це обурювало людей. І зараз війна прийшла в Київ і в кожне місто нашої країни. Тому що тоді ми до цього поставились абсолютно ніяк, безвідповідально. Це було десь, не з нами. Навіть якщо ви зараз сидите, особливо, якщо ви зараз сидите там, ну, навіть вибухи, ви маєте зробити так, щоб вони у вас не лунали. Для цього посильно, якщо ви не воюєте зі зброєю, єдине, що ви можете, це задонатити. Це найпростіше, але повірте, не менш ефективно, ніж стояти зі зброєю. Я зробила все, Павло. Дякую, це було дуже чесно. Ну, донатив в цей час. Я донатив, і я хвилинку перервуся, ну, мається на увазі. Так, я подзвоню до людини, я думаю, вона зрадіє. У другій годині. Я б дуже зраділа, о 12-й. То чому? Найстрашніше помилитися номером в цей час. Да. Або якесь приємне приключення буде. Людина не бере. Ну, я розумію. Цю людину. Ми поставимося з розумінням усі, якщо людина зараз нам не відповість. Я думаю, чи ми будемо до когось іншого дзвонити? От мені підказують, що ми не спимо, хай та людина не спить. Так, тут мені підказують, що ми пропонуємо, якщо нам скинуть 500 тисяч, то вже ніхто ні до кого вночі не буде дзвонити, і всі реалізують все, що було задумано. Настя, я тобі дуже дякую. Я ну, навзаєм можу поділитися також такою ну, своєю особистою рефлексією. У нас теж відбувається тут в культурному укритті, вже були і чітки, була прем'єра вистави, і на складні теми про війну. І от, власне, ми задумали ці всі події завжди із обговоренням, бо нам дуже було важливо зрозуміти, чи це потрібно зараз, і чи взагалі, ну, наскільки можна сильно занурюватись в такі, ну, складні теми, чи для людей це не буде там страшно, травматично, ну, але з іншої сторони,
ти вже озвучила те, якщо людина точно розуміє, що їй буде важко, вона не прийде на таку, на такий захід, правильно? А і були в нас на прем'єрі вистави, була психолог, терапевт, з якою ми зробили обговорення. І я скажу, що це дуже класна і правильна річ, бо люди ділилися тим, що вони відчули під час перегляду вистави, а ну і вона правильно скоригувала, як людям реагувати на ці свої почуття, розумієш, так? Ну, я думаю, тут головний, так, і вон, ну, якби головний меседж, який можна винести все, що ми говорили, звісно, я тільки можу переказати, я ніяк, ну, не раджу, бо це дуже такі тонкі всі матерії людської психіки, що нормально під час війни відчувати різні стани: агресію, ненависть, любов, біль, все. І ми знаємо про ці всі емоційні качелі, які в нас можуть бути. Але найголовніше, ми повинні зафіксувати, що ці всі почуття є природніми під час війни. Неприроднім і ненормальним є війна. Більш того, я думаю, що будь-які стани природні навіть не під час війни, це про те, що собі дозволяти відчувати, дозволяти бути в умовному моменті, як зараз можна говорити, але це працює. Попри це, не варто забувати про війну. Тобто ти можеш зараз кохати, закохуватись, бути щасливим, ти можеш стати і закриватись, і хотіти побути одному вдома, але попри це ти маєш пам'ятати, що триває війна, і вона ще буде дуже довго. І тому не варто на це страшно емоціонувати, нас просто не вистачить тоді. Але оце мінімальне, те, що не потребує величезних затрат психологічних, емоційних, фізичних, це, наприклад, той самий донат, це буде, напевно, найправильніше, найлучіше, що ми можемо зараз зробити. Я думаю, що так. Принаймні тут сидячи ось, я сиджу на кухні, наліпила, до речі, вашу наклейку, бачите. От, так, я ж ти знав. Передають ще наші глядачі, що Настя асоціюється у мене з піснею «Нас весна не там зустріла». Ну, хоч з цим. Це вже не найгірший варіант. В принципі, з чим мене асоціювали в житті, так що приймається. Це хороший варіант. Хороший варіант. Ми тут теж співаємо потрошку, теж збираємо гроші на ЗСУ. Таким речі, так, розкажи, будь ласка, про свій якісь, ну, якби продовження волонтерське. Ти в ангарі, ми так плідно пліч-о-пліч були дуже багато місяців. Я бачу по твоїх соцмережах, ти далі активно волонтериш. Розкажи про те, як тебе перейшли оце. Ну, до речі, це ти мене прекрасно знаєш, що я абсолютно не схильна до того, щоб лестити, тому це буде абсолютно нелесно, що це буде щира правда. Я коли приїхала в Київ, почала шукати волонтерський штаб, бо я, в мене є колеги, які працюють самі, просто збираєш якісь гроші, але в мене є оця жага до масштабів, я розумію, що там буде збирати ці 10 місяць, я то вмив, ну, грубо кажучи. Тому я шукала якийсь штаб, де ми зможемо бути максимально ефективними, і я скрізь йшла, бо мені все не подобалось. Я приходила і казала: ось, дивіться, вони роблять те. Приклад такий, сторінка така, а тут збори такі, працює так. Ну і дійсно, тобто певний рівень організації процесу, певний рівень залученості в цю ситуацію, ну, в мене вже стоїть. Є цей приклад, плюс мій власний рівень відповідальності і розуміння процесів вже надавав мені. Коротше, я перелопатила коштавів, сказала всім ні, ну так. Долучалась частково там до відсічан, це хороша у нас організація в Києві, так достатньо відома, вони борються там за права, за свободи. Ось там до Кракенів цим допомагала, там моїх друзів багато в Харкові служить, під Харком і так далі, виїжджають, виборюють. Тут так частково долучалась, як я така волонтерська повія трошки то була, ну то я себе переміняю, ну нормально, але досить цілити мене з пісню. Так от. А потім я знайшла штаб РІЙ, і ми не так давно з ними зараз співпрацюємо, але я сподіваюся, що я на цьому етапі правильно зупинилась, там буде видно. Принаймні, той колектив, з яким я працюю на живу, мені дуже подобається. Це хороші люди, які теж правильно мають, в моєму розумінні, бо це дуже суб'єктивна річ, правильна ідеологія, правильний вектор, правильний підхід до роботи. Правда, тут мене вже, хотіла сказати, повисили, бо у вас є останній раз їжу керувала. Хоча ні, їжа по найвищій. Ні, значить понизили. Бо їжа, слухайте, сьогодні ми знімали цілий день, і один на обід нас не змусили піти їсти, а на вечері нас змусили піти в столову. Я себе відчувала дівчинкою такою, коли мені давали, взяла, відійшла, що ти стоїш? Так, що значить ти прийшла повз, взяла, то й суби пішла, так скільки у вас там, в мене
Боже, всі отак, всі ті військові, жінки, чоловіки, отак от голову вниз і пішли з цими жінками, які роздають їжу. То свята штука. Так от. Зараз я пишу тексти. Привіт, Горілкіна, Еля, Оля. Більше працюю ближче до своєї спеціальності. Тексти я завжди писала, зараз це комусь потрібно, але знову не за гроші. Да. Як мені сказали, Боже, як важко зараз бути в Україні. Пишу, Господи, я акторка. Для мене працювати не за гроші, на жаль, це є норма. Так от, я пишу тексти, починала, ну, і в більшості це якісь пости і так далі, хоча нещодавно написала прес-реліз перший в житті, так. Ти не поняла, що таке прес-реліз, не написала, сказала це воно, але я не поняла. От, коротше, і знімаю відео, багато знімаю відео у всіляких форматах, ну і безумовно всі ми там гуртуємось, робимо якісь акції, заходи. Ну і тепер, що вони ще докопали, що то я співаю, ну і тепер понеслася, давай ще з нами від нас співати, так що та пісня, буде лунати по всьому світу, прекрасна пісня, не тільки в Руську з нею будуть мене асоціювати, поки мене не треба доїсти. Настя, актори – це ж люди мульти-жанри, по-перше, і… Не всі, Павло, тільки такі талановиті, як ми з тобою. Тільки такі талановиті, як ми з тобою, у другій годині ночі сидять в ефірі і збирають гроші у онлайн-марафоні зі грі захисників. Настя, дуже тобі дякую за те, що ти до нас доєдналася, дивлячись на те, що ти і так маєш купу справ своїх волонтерських і особисто. Я зараз мала спати і генерувати внутрішні ідеї. Ну. Звісно. Ми тебе дуже любимо. Давайте ми передамо Насті нашу любов. Ми тебе будемо дуже раді бачити і просто в волонтерському нашому штабі, і в нас вдома, і де ми з тобою? Ми з тобою можемо зіграти в одній виставі. Ні, ну я сподіваюся, що це, до речі, відбудеться, бо за Серпанком чекає, і за Серпанок, сподіваюся, не так далеко. Я два слова буквально скажу. Зараз лякали про різне, я багато типу жартувала, включала свою веселу активну жінку. А насправді справа серйозна і, ну як серйозно, все серйозно дуже просте, тому вона дуже проста, бо здонати це дуже просто, це дуже серйозно. Я сьогодні бачила, ми особисто спілкувалися десь з 50 військовими, а так їх взагалі там близько тисячі навколо ходило. Народ. Ну, те, що вони роблять, вартує ваших 5 гривень в день. Просто це такі прості речі. Просто собі в голові це складіть, маленький, дуже простий пазл, доєднуйтесь. Бо інакше ми так будемо з вами в ці марафони проводити, і я не буду ще спати так багато років, я хочу спати. В моєму віці вже треба відпочивати. Давайте, за донатом війна закінчиться, ми переможемо, і будемо святкувати, аби прийти до нас Павлом на виставу. Так, вже запрошуємо. Все, я вже запрошую. Викидайте гроші на білети, я так вважаю. Бо підвищений платочок це називається. Можете це так собі оформити, як завгодно, або кидайте гроші. Настя, дуже тобі дякую. Цілую, обнімаю з Луцька. Будемо з тобою вимикатися. Спасибо велике, що доєдналися. Удачі вам. Па-па.